53 минуты отправляем.
Thank you.
Thank you.
поясе 30-34 з полученням вимаг харків, другий полівідрової платформи Азовського парку. До вас пасажирів відправляється електропоїздом 30-34 з полученням вимаг харків. Другий полівідрової платформи Азовського парку. Пасажири будьте уважні та обережні, не йдіть біля краю платформи. Щасливої дороги! Thank you.
А вони всі пошли, да, оці? Ну, подивися, багато. Thank you.
Очень удачный партнер, который покупает. Пассажиры называются в Албании. Меня крайне возможно.